В ефірі інформаційний випуск новин у студії Марія Котенко. Про головні події дня дивіться далі. Представили керівників головного управління Міністерства доходів в області. Тернопільщина використовує технології здешевлення енергії, запроваджуючи її альтернативні джерела. Унікальну книжку авторства першого українця-бургомістра Тернополя Володимира Лучаківського перевидали в обласному центрі. У столиці відкрили першу частину нового тунелю з вулиці Набережно-Хрещатицької на вулицю Набережне шосе, що на Поштовій площі. В урочистому відкритті взяв участь прем'єр-міністр України Микола Азаров. Згідно з проектом, по тунелю буде організовано безперервний прямий рух з одного кінця Києва в інший. Нова розв'язка на Поштовій знизить аварійність на 80%, переконані науково-дослідницькому центрі безпеки дорожнього руху. А пропускна спроможність транспортного вузла збільшиться в рази. В цілому цей транспортний вузол розраховано на колосальне кількість автомобілів до 100 тисяч в сутки. Таких ще об'єктів, такої складності в Києві не строїлося. Це перший такий об'єкт. Будет очень приятно, что, несмотря на все сложности, он вот близок к завершению. Поштова площа – вже шостий об'єкт у рамках проєкту зі створення автомагістралі безперервного руху, яка з'єднає столичне шосе та Оболонь. Глава уряду відзначив, що даний проєкт відповідає сучасним тенденціям розвитку транспортної інфраструктури мегаполісів. Адже в розвинутих країнах для забезпечення комфортного руху намагаються уникати регульованого та нерегульованого перетину транспортних шляхів. І саме за таким принципом будується автомагістраль у Києві. Я думаю, що без світофорний проїзд, проезд практически без препятствий позволит, во-первых, убрать значительную часть транзита из города, по крайней мере, сократить пребывание транзита в городе, ну и решит проблему, конечно, пересечения Киева за ограниченное время. Смотрите, вот за последние 3 года, оглянемся назад, построена Подольская эстакада, открыто движение, построен Гаванский мост. Остаточна реконструкція Поштової площі повинна завершитися до кінця року, а саме до дня визволення Києва, обіцяють у КМДА. Стабільне фінансування дозволить здати об'єкт без затримок. На сьогодні, слава Богу, 303 мільйони профінансовано, ще 120 мільйонів. Я думаю, що плани до дня визволення Києва нормальні, ми повинні укластись. Наше завдання – розгрузити центр. Нам треба зробити так, щоб як можна більше автомобілів доїжджали до своєї точки, куди вони їдуть, до кінцевої точки призначення, об'їжджаючи центр. Планується, що оновлена площа буде пішохідною з прямим виходом на набережну Дніпра. Україна готується до опалювального сезону, який цього року, за словами урядовців, розпочнеться вчасно. Вже до 1 жовтня промислові об'єкти та житловий фонд країни має забезпечити 100% готовність для постачання тепла, зазначає Олександр Вілкул. В свою чергу, дитячі навчальні заклади 1 вересня будуть спроможні опалювати приміщення. Наразі всі українські тепломережі на 70% готові до настання холодів. Віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул особисто перевірив роботу однієї з найбільших теплоелектроцентралей – ТЕЦ-5. Заміна труб та реконструкція тепломагістралей – серед основних програм уряду напередодні опалювального сезону. Аби забезпечити надання комунальних послуг на належному рівні і водночас утримати стабільні тарифи, потрібно вживати кардинальних заходів. Наразі на завершальному етапі реконструкція тепломагістралей ТЕЦ-5, яка допоможе втричі зменшити витрати теплоенергії. Саме заощадження тепла гарантуватиме стабільні ціни, впевнений віце-прем'єр Олександр Вілкул. В цьому році в Україні було замінено 671 кілометр теплотрас, з них магістральних 471 кілометр і вже замінено 312. «Київенерго» реалізує інвестиційну програму, міняє в цьому році 32 кілометри магістральних сітей, діаметр 1220 мм. К сожалению,
На сегодняшний момент у нас потери доходят до 25%, но на замененных участках потери уменьшаются в 3 раза и будут не более 6%. Труби вітчизняного виробництва. Термін їх експлуатації досягає 50 років. Старі витримували вдвічі менше. Ремонт став у 55 мільйонів гривень. Гроші виділили з внутрішніх резервів «Київенерго». Завершити реконструкції планують на початку 4-го кварталу поточного року. Також триває модернізація самої ТЕЦ-5, яка забезпечує 30% опалення всього міста. Зокрема, минулого року відремонтували головні енергоблоки та замінили традиційне хімводоочищення спеціальною системою з нанотехнологіями. Наразі належить завершити роботу внутрішніх мереж, які доставляють тепло до міських магістралей. У нас во всіх теплових сетях відбуваються ремонтні роботи. Інвестиції, к сожалению, при ограничених ресурсах ми проводимо, звісно, в определенных зонах, там, де найбільше зношене обладнання. Ви знаєте, ми почали інвестпрограму з 2 составляющих. Ми реконструюємо сьогодні розподільні сети, це до стінки дому, і магістральні сети, це від істочника до розподілення. Що ж до підвищення тарифів на комунальні послуги, Олександр Вілкул заспокоює. Здорожчання не очікується. Перегляд цін органами місцевого самоврядування на муніципальному рівні незаконний. Тому наразі в областях створені робочі групи, які здійснюють перевірку економічної обґрунтованості встановлених цін. Нагадаємо, прем'єр Микола Азаров доручив відповідальним відомствам перевірити обґрунтованість тарифів у регіонах, а в разі виявлення порушень застосовувати відповідні кадрові рішення. Заступник міністра доходів і зборів України Андрій Ігнатов представив начальника головного управління Міндоходів в області Олександра Вітрука, його заступника начальника слідчого управління фінансових розслідувань Ігоря Сторожука та начальника Тернопільської митниці Миколу Харкавого. Подробиці у сюжеті. Пріоритетами Міністерства доходів і зборів України є підвищення ефективності адміністрування податків, зборів, митних платежів і надання якісних послуг громадянам, зауважив заступник міністра доходів і зборів України Андрій Ігнатов. Інтеграція податкової та митної служби в рамках створення Міністерства доходів і зборів завершена на всіх рівнях. Закріплені правові основи функціонування територіальних органів міністерства, сформований штаб, призначені керівники. При створенні міністерства та його територіальних органів був враховано світовий досвід, залучені провідні українські і міжнародні фахівці, авторитетні міжнародні організації. Ми не просто об'єднуємо 2 відомства, ми системно підвищуємо рівень податкового та митного сервісу, орієнтуючись на інтереси та очікування платників. Привітали новопризначених керівників представники влади краю. Відрадно, що сьогодні планові показники Міністерства доходів якраз вони виконуються, є позитивна динаміка, а це, зрозуміло, дасть можливість виконати соціальні ініціативи президента України, це дасть можливість втілити в життя програми соціально-економічного розвитку, збудувати школи, садочки. Заплановано в цьому році збудувати практично дуже багато спортивних майданчиків, виділяються кошти з державного бюджету. Якщо раніше ми працювали і вирішували питання стосовно ремонту, то зараз протягом 2 років буде виділено близько 150 спортивних майданчиків, нових будівництво, це дитячих майданчиків. Виділяється техніка для того, щоб нормально працювати і область функціонувала в осінньо-зимовий період для житлово-комунального господарства. Вітаю новопризначених з високими посадами. Бажаю дійсно реалізації, самореалізації на цих щаблях, ну і росту далі, хто які має амбіції. Хочу відмітити, що саме зміна назви – це не просто зміна назви установи і об'єднання 2 структур. Вона якраз відображається зміна ті реформи, які тривають в країні. І це саме ті реформи, на які ми всі щиро сподіваємося. Головним питанням оцінки стане на повністю виконання бюджетів всіх рівнів, як державного, так і місцевого, детінізація економіки з одночасним зменшенням тиску на платників податків. Я бажаю, що вам вдалося всі завдання виконати. Сьогодні, вітаючи і новопризначених керівників, і всіх вас, шановні колеги, хочу побажати всім вам. Перш за все, сказати вам слава подяки за ту добру співпрацю, яка склалася сьогодні між органами місцевого самоврядування
і податковою службою. Начальник головного управління Міндоходів в області Олександр Вітрук подякував за довіру і висловив сподівання щодо ефективної співпраці усіх державних служб. Очолювати головне управління Міндоходів у Тернопільській області для мене це велика честь і ще більше безумовна відповідальність. Слова подяки хочу сказати і керівництву обласної державної адміністрації, і особисто голові Тернопільської обласної державної адміністрації Валентину Антоновичу Хаптяну за розуміння при призначенні мене та моїх заступників, керівників органів районної ланки. Саме завдяки нашій дієвій співпраці та злагодженій роботі ми змогли в регіоні зі своєю безумовно специфікою виконати поставлені завдання і стабільно забезпечувати наповнення державної скарбниці. Наразі впроваджують електронні сервіси обслуговування платників податків, а митниця вирішує завдання скоротити час на обслуговування клієнтів від 24 годин до 4. Тернопільщина використовує технології здешевлення енергії, запроваджуючи її альтернативні джерела. Зокрема, чимало котелень в області обладнано комбінованими твердопаливними котлами. У них використовують як паливо біомасу та газ. У краї діє 13 міні-гідроелектростанцій, а також встановлено сонячні фотомодулі. До цих розробок долучився науковий парк «Інноваційно-інвестиційний кластер Тернопілля». Тернопільщина має значний науковий потенціал. Десятки наукових проєктів із різних галузей народного господарства, енергозбереження, медицини, екології підготували науковці області. Питання механізмів впровадження таких розробок вчених та створенням інноваційних проєктів і займається науковий парк. Науковий парк – це структура, яка була заснована в кінці 2011 року. Основні засновники – це державні структури і дві комерційні структури, які стали якраз практично проводцями цієї досить цікавої такої корпорації. Корпорація включає в себе на теперішній час порядка 14 підприємств різних напрямків діяльності. В основному це енергозберігаючі технології на основі альтернативних джерел. Це система екологічного моніторингу, причому екологічного моніторингу зв'язано з дистанційними супутниками Землі. Інформаційні системи на основі наземних та супутникових систем зв'язку і моніторингу. Нині існує потреба у запровадженні альтернативної енергетики через вичерпність нафти, газу та вугілля. Тому інноваційний підхід до використання поновлюваних джерел енергії залишається актуальним. Саме більший розвиток на теперішній час мають підприємства, які зв'язані з альтернативною енергетикою, тому що, в принципі, в якійсь мірі це пріоритет, хоча не можна скидати інформаційні технології. Вони теж є в якійсь мірі основними в своєму напрямку діяльності. На Тернопільщині в основному зосереджені на використанні технологій, які здешевлюють виробництво та дозволяють використовувати альтернативні продукти енергії. Це котельні, які можуть працювати на різних видах твердого палива – дрова, щепа, торф, а також на газі. Використання біомаси у твердопаливних котлах дає економію коштів у 20-30%. Ми почали робити кроки в інноваційних технологіях, скажімо, в питаннях отеплення будинків, в питаннях не так отеплення будинків, обігріву будинків, в питаннях, скажімо, як створення відповідних, скажімо, об'єктів, відповідного обладнання. Ми, скажімо, зараз можемо пускати трансмортабельні котельні, які можуть працювати не тільки на газу, економлячи дуже багато газу, використовуючи, зокрема, імпортні складові частини. Ми можемо випускати біопаливні котельні, скажімо, на біопаливі, тобто на і, власне кажучи, елемент котел, як пристрій, він є складовою частиною тих процесів, про які ми зараз говоримо. За висновками фахівців, до 2030 року потреба в енергії у світі зросте на 40-50%. Із розуміння такої перспективи і виникла необхідність у розробці джерел, що відновлюються. У першу чергу це пряме сонячне випромінювання. Його нині активно використовують для виробництва електроенергії та тепла. До відновлюваних належить також гідроенергетика, вітроенергетика та біоенергетика.
Унікальну книжку авторства першого українця-бургомістра Тернополя Володимира Лучаківського перевидали в обласному центрі. За його правління вперше з'явилися каналізаційні мережі у місті і телефони у помешканнях городян. Визначною була і його наукова, зокрема, етнографічна діяльність. В'язанка Желаній вперше побачила світ у Львові 1885 року. Це побажання переважно у віршованій формі, які зібрав Володимир Лучаківський і видав у збірці з підписом «Для руської молодежі». Сьогодні цій книжці дали друге дихання. Вона вийде із післямовою тернопільського журналіста і краєзнавця Михайла Онисківа на мові оригіналу – старого українського правопису. Виявлена ця книжечка у Національній бібліотеці імені Василя Стефаника у Львові, уродженцем Настасова Богданом Пиндусом, давнім дослідником наших славних українських імен, зокрема Галицького і Волинського Поділля. Мамусенько, зозуленько, най вам Бог дає здоровленька і якненько веселе життя. Чимало у книжці побажань для рідних, а також для друзів, вчителів. Дуже захотілося, щоб вона все-таки вийшла, і вона попала в кожну родину, до кожної дитини, кожного найдорослої, щоб було звернення все-таки, знаєте, бабусенько дорогая, бабусенько миленька, татуню вам неньке, син жичить, син маленький. Я думаю, всі перечитають, мамусенько дорогенька, мамунцю мила. Ну, давайте одне, що чи ми хоч сьогодні чуємо десь такі слова. Лучаковський чи Лучаківський під час репрезентації пролили світло і на цю дискусію, адже літера О у цьому прізвищі пишеться з позначкою, що читається як І. Будемо вважати, що це все вичерпана дискусія і війна між літерами О та І. Має бути правильне прізвище першого бургомістра українця Лучаківський. Лучаківський. В'язанка желаній або побажань вийде тиражем понад 3000 примірників і з'явиться у книжкових крамницях міста вже з наступного тижня. Тернопільські міліціонери таборували разом з дітьми у таборі відпочинку «Зорипад», що у Теребовлянському районі. Відеосюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. У рамках проведення профілактичних заходів «Літо 2013» тернопільські міліціонери продовжують відвідувати дитячі табори відпочинку, де проводять профілактичні бесіди з неповнолітніми та влаштовують різні розважальні заходи. Нещодавно у таборі відпочинку «Зорипад», що у мальовничому лісовому куточку біля села Струсів Теребовлянського району, побували співробітники кримінальної міліції у справах дітей та бійці спецпідрозділу міліції «Беркут». Основним завданням міліції є охорона громадського порядку, недопущення порушень громадського порядку у оздоровчих закладах під час віддиху дітей, недопущення скоєння злочинів та правопорушень дітьми і відносно них. На початку зустрічі міліціонери нагадали дітям про правила безпечної поведінки, застерегли від протиправного. Підлітки з цікавістю розпитували правоохоронців про їхню роботу. Далі під пильним наглядом співробітників міліції діти роздивлялися міліцейське бойове спорядження. Беркутівці продемонстрували засоби індивідуального захисту та інше. Хлопчики та дівчатка мали змогу приміряти щити та каски, якими користуються правоохоронці. Далі міліціонери разом з дітьми позмагалися у футбольних баталіях. На даний час на території області працює 9 оздоровчих закладів для дітей з 12. Фактично працювало 11, в кожній з них працівники міліції цілодобово проводили охорону громадського порядку. Керівники табору подякували міліціонерам за цікаво організований захід. Працівники постійно себе ведуть акуратно, дуже відносяться сумлінно. Працюють натхненно з дітьми, допомагають вихователям. Ми задоволені їхньою роботою, за що я хочу від адміністрації табору подякувати за хорошу роботу. Цей день, який залишив приємні спогади у дітей, вони згадуватимуть, зустрівшись у вересні із шкільними друзями. Велосипедисти Роман Луцишин і Тарас Шевчук доплюсували перемоги у спортивну скарбницю тернопільців. Із нагородами спортсмени повернулися із чемпіонату України з велосипедного спорту на треку, фіналу Кубка України у спринтерських видах та міжнародної велосипедної гонки на треку Гран-прі Галичини. Перегони вперше відбулися у такому форматі в Україні, а саме у Львові.
Вже не вперше у лідерах вихованець Володимира Павелка Роман Луцишин. Юнак у гонці Медісон парні перегони з перешкодами здобув золото. У груповій гонці посів третє місце. А також найкраще виступив у велодисципліні «Омніум», програма якої включає 6 видів змагань і триває протягом 2 днів. Ми готувалися до цієї гонки в Польщі, на міжнародних змаганнях. Вони приїхали в місто Львів на збір, там почали готуватися до змагань. Боротьба була тяжкою, велика конкуренція. Багато учасників, ну і вдалась перемога, що підготувався, значить, нормально, добре, все виконав, як потрібно було. За крок до абсолютної перемоги був і молодший тернопільський спринтер Тарас Шевчук. На жаль, на одному із 8 етапів спортсмен на фініші упав і в результаті друге місце. Дуже запам'яталося те, що на фінішній прямій трошки невдачу отримав, впав, не втримав руль. Ну то нічого, треба просто мати бажання велике. Мати здоров'я, за собою слідкувати, ну і працювати, звичайно. Працювати і працювати. Загалом наш край представляли 6 велосипедистів. Ці змагання для учасників є надзвичайно важливими, адже за новими правилами щодо умов відбору на чемпіонат світу очки на виступах сумуються до загального рейтингу спортсмена. Понад 400 спортсменів, які представляли більше 30 країн, взяли участь у чемпіонаті світу серед юнаків із віндсерфінгу. Ця регата відбулась у Польщі. У складі збірної України, яку готував тернопільський тренер Олексій Нижегородов, змагалося 5 віндсерфінгістів. Серед них і тернополяни Олександр Гончаренко, який паралельно виступає за Тернопіль, і Миколаїв та В'ячеслав Ровецький. Олександр Гончаренко був 4-м до останнього дня, йому чуть-чуть не вистачило до 3-го, і вони дуже з мінімальною перевагою, він програв французькому спортсмену і посів 5-те місце. Але по країнам, Україна зайняла 3-те місце після Ізраїля, Франції, і це досить високий результат, враховуючи те, що в квітні в італійському місті Торболі на озері Гарда буде проходити відбірковий кваліфікаційний чемпіонат світу до других Олімпійських ігор. І там треба попасти в четвірку європейських країн. Наразі ми є третіми. Ізраїль вже отримав ліцензію, нам лишається тільки перемогти Францію. І тому є досить велика ймовірність участі української команди. Представники регіонального центру фізичної культури та спорту «Інваспорт» Мирослав Танчик та Іван Кілик у складі збірної України з футболу здобули срібну нагороду на Дефлімпійських іграх, що тривали у Болгарії. Нагадаємо, у фіналі українська команда поступилася суперникам з Росії з рахунком 2-1. Загалом у медальному заліку Дефлімпіади у Софії збірна Україна завоювала друге місце, здобувши 21 золоту, 230 срібних і 37 бронзових медалей. Ця інформація завершує випуск. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.